Їхня безпека під час війни залежить від соцмереж. Вони не чують сирен та вибухів. Втім, і далі залишаються в Україні та працюють на спільну перемогу. Як українці з вадами слуху переживають війну та як жестова мова здатна зруйнувати бар'єри у спілкуванні? Далі сюжет до Міжнародного дня глухих. Ці кадри серпневі. Тоді окупанти вдарили ракетами по харківському гуртожитку. Багато загиблих і поранених. А там мешкали люди з порушенням слуху. Вони могли не почути сигналу повітряної тривоги. Повністю вщент розрушена будівля. За даними ВООЗ, понад 2 мільйони українців мають проблеми зі слухом. Відтак не чують сирен. Тому не завжди можуть врятуватися. Налагодити комунікацію глухих українців із суспільством допомагає УТОГ. Там створили відповідні сервіси для тих, хто не чує війну. Спілкуватися допомагають сурдоперекладачі. У кожного учасника є мобільний додаток, через який можна попросити про допомогу. От переводчик вийшов в ефір. Добрый день, я из Днепра. Я бы хотела попросить позвонить к врачу, записаться на очередь. Приблизно половина глухих українців поїхала з України, зазначають у товаристві. Географія широка – Польща, Німеччина, Швейцарія, Греція, Португалія. Однак скрізь рятує жестова мова. Для мене, виходить, відсутствують проблеми в общенні. Если человек жесты знает, я могу свободно с ним рассказывать, не искать переводчика или какие-то подручные средства, чтобы понять человека. У словнику жестової мови понад 2000 жестів. Вони розвивають моторику пальців, а це позитивно впливає на весь організм, тренує мозок та пам'ять. Нам потрібно показати ось такий жест. Ми його прикладаємо до нашої голови і показуємо ось так вверх. Це означає слово «слава». Україну ми ж показуємо ось так, і прикладаємо його до себе, і показуємо ніби як вуса. Україна. Глухота не перепона. Багато тих, хто жив у світі тиші, стали видатними. Як от композитор Бетховен, письменники Гюго чи Руссо. А ще зараз глухі захищають Україну. І в тилу, і навіть на передовій. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».